Вечір добрий, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Мене звати Анна Бурейко і ось тема нашого випуску. Європейські проекти у Миколаєві. Експерти з Німеччини радили місцевим бізнесменам, як вийти на міжнародний рівень. 100 днів патрульної поліції. Світлини з миколаївськими поліцейськими показали в бібліотеці імені Марка Кропивницького. Через збитковість «Миколаївелектротранс» планує підвищити вартість проїзду. Напрям ЄС. У Миколаєві на базі партнерської платформи проєкту «Геєцет» та Миколаївського клубу директорів стартувала програма «Fit for Partnership with Germany». Мета програми – відкрити європейський ринок для представників малого та середнього бізнесу нашого регіону. Миколаївський клуб директорів запросив представників компанії «Геєцет», експертів у області міжнародних економічних зв'язків. Експерти приїхали до Миколаєва вперше і були приємно вражені кількістю бажаючих брати участь у бізнес-тренінгу. Существуют вполне объективные исследования, которые показывают, что представители особенно малых и средних предприятий преувеличивают сложности выхода на внешний рынок. И поэтому, если люди начинают заниматься этой проблемой, выйти на внешние рынки и даже на рынки Европы, что действительно непросто, вполне реально. И поэтому это имеет мероприятие очень прикладной характер. Олександр Нестеренко свого часу побачив у клубі перспективи і вже майже рік є активним його учасником. Головною особливістю організації вважає спілкування та взаємодію між членами клубу. Зокрема, Олександр зазначає, що тільки за допомогою клубу директорів почав більш активно просувати свої послуги та товари у мережі інтернет. На цьому зупинятися не збирається. Германия очень перспективна, считаю, самая сильная страна в Евросоюзе, самая экономически развитая. И я думаю, там отличный, богатый рынок сбыта, там. И думаю, у нас есть перспектива с ними работать, всегда и развиваться, и богатеть. Наше желание всего лишь, желание найти пути, как это сделать. Ще один з членів клубу, Андрій Хлопинський, вже наочно побачив результати співпраці з організацією на прикладі свого бізнесу. Підприємець вважає, що перспектива виходу на європейські ринки допоможе не тільки членам клубу, а й розвитку нашого міста загалом. Нужно все-таки шагать вперед, широко шагая, добиваться успехов и ни в коем случае не останавливаться на достигнутом. Я думаю, наши предприниматели готовы ко всему, готовы развиваться и готовы сотрудничать с немецким рынком на все 100%. За останній рік у програмі німецького проєкту вже взяли участь 1000 менеджерів та директорів малого та середнього бізнесу з різних міст України. Ми теж європейська країна, і тому, звісно, ми повинні присутствувати на європейському ринку на рівних і продавати там свою продукцію, і оказувати свої услуги. І цей процес зараз дуже швидко відбувається. Дуже багато наших іменно малих і середніх підприємств за останні роки вийшли на європейський ринок, і ми хочемо, щоб їх було ще більше. В рамках тренінгу експерти організації розповіли присутнім, як вийти на ринки Європи. А активні підприємці зможуть підвищити свою кваліфікацію за допомогою безкоштовної спеціально розробленої одномісячної програми стажувань, яка проходитиме у Німеччині. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні відбувся перший тур конкурсу на заміщення посади директора Степівського дитячого будинку-інтернату. Взяли в ньому участь всього дві людини – діючий керівник навчального закладу Руслан Слюсаренко та жителька селища Степове Ольга Ільчева. Конкурс на заміщення посади директора Степівського дитячого будинку оголосили через завершення контракту із діючим керівником Русланом Слюсаренко. Протягом останнього року, стверджує директор, навчальний заклад став кращим в Україні. Харчування, медичне забезпечення, дозвіллєві програми. Ми розуміємо про те, що згідно із розвитку держави, про те, що кожна дитина повинна бути в сім'ї, доки вона є, але реалії сьогоднішнього життя, вони показують про те, що саме такі заклади, як наші, вони мають право на життя, тому що наше головне завдання – це комфорт для дітей, це забезпечення їх нераціональним харчуванням, нормальне житло, м'яке забезпечення, їхній фізичний розвиток. Чого сьогодні не вистачає дитячому будинку, так це власного басейну та зеленої зони, стверджує один із конкурсантів Ольга Ільчева. Вона впевнена, що завдяки своєму досвіду та дружнім стосункам із підприємцями району зможе домогтися збільшення фінансування за рахунок меценатів. Я як і фінансист, і як бухгалтер, і знаю ази планування, багато років працювала і з колективом, і з персоналом, тому свої навички і свої знання хочу примінити на
посаді директора Степівського дитячого будинку-інтернату. Другий тур відбудеться на початку наступного тижня. Представники комісії проведуть співбесіди із учасниками, за результатами яких і буде прийнято рішення про призначення керівника. Денис Іванов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. 6 грудня до виконання службових обов'язків у Миколаєві приступили підрозділи патрульної поліції. Днями спливає 100-денний термін їхньої діяльності. Своєрідний підсумок вирішили підбити спільно миколаївські фотографи та працівники Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Там відкрилась виставка фоторобіт, присвячених правоохоронцям. Центральна міська бібліотека і 4 її філії взяли участь у всеукраїнському проєкті «Моя нова поліція» – громадська підтримка реформи національної поліції. Він реалізується спільно з міжнародною організацією «Бюро міжнародних досліджень та обмінів IREX Україна» за підтримки посольства Сполучених Штатів Америки та Міністерства внутрішніх справ. І головна його задача – показати, створити в бібліотеках середу спілкування жителей, членів територіальної громади, людей самого різного возрасту, познайомити з новою патрульною поліцією. Нові патрулі вийшли на вулиці 6 грудня. У ці дні, підрахували організатори зустрічі, виповнюється 100 днів їх роботи. За цей період прийнято підбивати певні підсумки. Саме тому 6 фотографів, аматорів та професіоналів запропонували власне, здебільшого, позитивне бачення функціонування патрульної служби. Рядова поліції Наталя до роботи в правоохоронних органах була, звичайно, домогосподаркою. 100-денний проміжок часу схильно оцінювати позитивно. Я вважаю, що наші бійці добре працюють. Наши ребята хорошо работают, они стараются, они со всех сил стараются все, они хотят изменений. Были смешные, были серьезные, были суициды, были ДТП с потерпевшими и с трупами, было как бы все. Крім знайомства із фотовиставкою, учасники заходу поспілкувалися безпосередньо з правоохоронцями та поділилися з ними враженнями і побажаннями. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Стартувала третя хвиля всеукраїнської акції «Допомогти може кожен». Усі бажаючі можуть прийти до пунктів здачі крові та принести цим самим користь суспільству і врятувати людське життя. Протягом 5 днів з 9 до 12 години дня можна прийти і поповнити запаси місцевих банків крові. Попередні хвилі акції пройшли досить успішно. Лише результати першої хвилі вражають своїми цифрами. 22 міста-учасники, 1500 врятованих життів, більше 500 донорів по всій Україні. Ініціатором вже вкотре виступила громадська організація Фундація регіональних ініціатив. Гасло заходу – рятуючи чиєсь життя зараз, врятуєш своє згодом. Мы пытаемся нашу молодежь направить то, что надо выручать друг друга. То есть то, что мы сдадим 450 мл крови, от нас не будет, а кому-то мы спасем жизнь. На акцію відгукнулись здебільшого студенти. Зараз, у добу високих технологій, звичайне людське співчуття, на жаль, стає рідкістю, особливо серед молоді. Учасники акції намагаються заперечити це твердження своїм приходом на станцію переливання крові. Я считаю, что очень важно своим личным примером показать молодежи, что подобные акции, в них нужно участвовать. Не просто нужно, а важно, потому что каждый участник – это, возможно, одна спасенная жизнь. Останніми роками донорство знову стало популярним. Здають кров не тільки близькі родичі, якщо того вимагає ситуація. Є достатньо добровольців. Крім того, проводяться різноманітні акції, які теж популяризують такий шляхетний крок, як здача крові. Це дало можливість на Миколаївщині проблему з донорською кров'ю вирішити. В цілому область в даний момент і більшість років забезпечується препаратами і кров'ю. Помимо того, что работает станция, у нас еще имеется 21 отделение по заготовке крови. Это районная больница заготовит кровь. Поэтому с обеспечением компонентами и препаратами у нас крови больных всегда не было проблем. Донори здають кров на еритроцити і плазму. Перші вливаються у випадку важкої травми, а от плазма здебільшого йде на виготовлення препаратів. Ті, хто здав сьогодні кров на плазму, повернуться на станцію переливання крові за 180 днів для повторних аналізів. Тоді й стане відомо, чи можна використовувати зданий матеріал для рятування життя. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Представники Центру журналістських розслідувань виявили, що продаж ліків у лікарнях міста монополізований. Аптека у всіх медичних закладах обласного центру на сьогодні належить тим, хто підтримує дружні стосунки із начальником міського управління охорони здоров'я. Ідея нового журналістського розслідування «Аптеки під сонцем» з'явилася у представників центру після звернення громадян. Ціни на товари, які пропонують торговельні точки безпосередньо у лікарнях, значно вищі, ніж в аналогічних за межами медзакладів. Пішли около 40 лічебних учреждень, комунальних, в тому числі обласні, городські. Ми їх обійшли, роздали запроси главврачам по поводу орендаторів, щоб вияснити, хто орендує помещення при больницах. И заодно выяснили цены в аптеках, которые при больнице. И, в общем-то, наша версия, она подтвердилась. Ціни на ліки у таких аптеках в середньому завищені на 40%. Як приклад, представники центру наводять 6 торговельних точок доньки начальника міського управління охорони здоров'я Лариси Дергунової. Журналісти стверджують, що конкурси на здачу в оренду території на базі лікарень були фіктивними. Дуже багато таких сімейних підприємств. Вот, например, в онкодиспансере работает начмед Валентина Павловна Горст. Дочь у нее имеет аптеку в этом же учреждении и в офтальмологической больнице, которая напротив находится. Тоже очень крупные два, это областные оба учреждения. Естественно, там очень много людей, очень выгодные места для торговли. Проте, коли представники центру спробували зібрати документальні підтвердження своїх гіпотез, з'явилися проблеми. Адже конкурси на здачу в оренду приміщень під аптечні кіоски у лікарнях проходили. У засобах масової інформації про них говорили. Окрім діючих орендарів, участь у них брали і інші підприємці. Тож, який результат цього розслідування, поки що невідомо. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вартість проїзду у тролейбусі і трамваї може збільшитись до 2 гривень. Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» планує підняти ціну за проїзд, щоб позбутися боргів, але спочатку здійснить маркетингове дослідження. 5,5 мільйонів гривень. За підсумками 2015 року, саме на таку суму «Миколаївелектротранс» зазнав збитків. Фінансування пільгової категорії городян склало 27 мільйонів. Тому за рахунок неповного відшкодування пільгових перевезень підприємство має борги. Вивести з числа неприбуткових можна за допомогою обмеження пільг для городян та підвищення тарифу на 50 копійок. Для того, щоб у нас не було цих убитків 5 мільйонів 600, льготный пассажир должен был бы заплатить по 81 копейке, а не по 1,5 гривны, как платят платные пассажиры. Как один из вариантов повышения нашего тарифа до 2 гривен, да? 50 копеек в такой ситуации нам тоже даст в месяц 350 тысяч от платных пассажиров. Як миколаївці відреагують на підвищення тарифів, запитав на засіданні робочої групи. З аналізу причин безприбуткової роботи суб'єктів господарювання Миколаївської міськради – перший заступник Миколаївського міського голови Олександр Олефір. Яка реакція може бути населення на повищення ціни? Пусть відділ маркетингу проведе дослідження, що вони ж не тільки заказують білети і роздають, що відділ ще маркетингу займається? Все предприятие занимается изучением пассажиропотока. Понятно. В данной ситуации, да, это который просто... Пусть проведут исследование. Анна Бурейко, телевизионные новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочалися суботники. Громадські активісти та працівники ринку, що на вулиці Космонавтів, збирали та вивозили сміття. Пані Лариса прийшла на суботник, щоб очистити забруднену територію від сміття. Говорить, що на захід зібралися 11 її колег, які працюють неподалік від звалища, яке не прибирали років 7. Збираємо територію, яка прилягала, брали тут в оренду, поспособствуємо, поможемо. Нам тут допомагають, звісно, весь колектив зібрався, хто мог. Вот, понимаете, тут надо сплотить коллектив, чтобы помогла правовая организация вот, нам дать статус этого рынка. Ініціативу в прибиранні звалища проявила громадська організація «Альянс демократично-правового руху». Долучилися до суботника Ленінська адміністрація та комунальне підприємство «Дорога». Уже движется весна, уже потепление, и местные власти объявляли про субботники, поэтому мы не могли остаться в стороне. Мы тоже приняли решение о том, что необходимо проводить субботники. И территориально мы находимся в Ленинском районе, поэтому с Ленинского района мы и начали. Активісти розповіли, що такий суботник організовують вперше і запевняють, що швидко наведуть лад на цій території. Анна Бурейко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський зоопарк оголосив про старт акції «Я за чисту країну», котру приурочили до Міжнародного дня землі. Для цього городянам запропонували встановити у під'їздах та дворах будинків контейнери для збору використаних батарейок та акумуляторів. Загальний збір усього зібраного городянами оголошується 23 квітня на площі перед зоопарком. Все зібране добро буде відправлено на спеціальну утилізацію. Як підрахували екологи, одна пальчикова батарейка, потрапляючи в сміття, забруднює близько 20 квадратних метрів шару землі або 400 літрів води. Час, за який розкладається одна батарейка в землі, складає 20 років, у воді – за 3 роки, в солоній воді – за рік. У відсотковому співвідношенні відходів саме зі старих акумуляторів і батареєк в оточуюче середовище виділяється 50% усіх токсичних речовин. В результаті щороку в атмосферу і ґрунтові води України потрапляє 40 кілограмів ртуті, 160 кілограмів кадмію, сотні тонн марганцевих сполук, натрієвих хлоридів і кольорових металів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. З настанням весни активізувалась робота на присадибних та дачних ділянках. Все для цього потрібне можна знайти на спеціалізованій виставці-ярмарку «Дача, сад, огород». Спеціалізована виставка «Ярмарок дача, сад, город» є щорічним і традиційним заходом. Садівники та дачники тут можуть знайти широку палітру товарів – саджанці дерев та винограду, квіти та насіння, декоративні рослини, продукти бджолярства, добрива, засоби захисту рослин, а також різноманітний садово-огородній інвентар. Цього року виставка «Дача, сад, город» працюватиме з 16 по 18 березня з 9 до 18 години за адресою вулиця Васляєва, 1, біля Палацу культури «Молодіжний». Це колишній будинок культури державного підприємства «Науково-виробничий комплекс газотурбобудування «Зоря-Машпроект». І залишається побажати вдалого початку дачного сезону. Павло Москальов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина – край обдарованих людей. У цьому переконались наші колеги, які побували у Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва на презентації нової книги талановитого земляка Олександра Фіногєєва. Творча зустріч зібрала чимало шанувальників його письменницького таланту. Олександр Фіногєєв презентував нову книгу «Міражі туману», яка побачила світ у 2015 році. Це збірка оповідань веселих та сумних, яка не залишить читачів байдужими. Герої оповідань – наші земляки, миколаївці. Творчі здібності автора прокинулись ще у молоді роки. Він писав твори у школі, на службі продумував байки, випускав гумористичну радіогазету, епіграми та оди на дні народження товаришів. Але перша книга оповідань вийшла лише 2008-му. Я человек, как вы все слышали, творческий, поэтому я продолжаю писать рассказы. Это мой жанр, вот, в которых юмористические рассказы, в которых я выражаю свой характер, и в каждом герое, естественно, живу. Вот, и в каждому персонажу, хочу, чтобы в нем люди видели что-то светлое, что-то жизненное, и чтобы обязательно человек улыбнулся, прочитал и сказал: «О, как здорово!» Майстер діалогу, наш миколаївський Чехов, письменник обдарований талантом від Бога. Таку високу оцінку дають Олександру, його колеги по цеху та однодумці – літератори, філологи, видавці. Усі вони бажають нашому земляку нових творчих досягнень та разом з читачами чекають наступних оповідань. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський боксер Сергій Дерев'янченко здобув переконливу перемогу на професійному ринзі над американцем Майком Гаєм. У поєдинку в США українець нокаутував суперника у 8-му раунді. Сергій Дерев'янченко домінував на рингу з самого початку. Під час боксерського поєдинку американець Майкл Гай двічі побував у нокдауні. У 8-му раунді Дерев'янченко завершив бій технічним нокаутом. На сьогодні миколаївський спортсмен займає 5-ту сходинку в рейтингу IBF в середній вазі. Анна Бурико, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам хорошого вечора, бережіть себе, своїх близьких і зустрінемося завтра.